Добрий екіпаж готується. Та ні, ну длинненько, стрибка. Та ні, нормально. Друзі, тут ми дуже швидко переміщуємось в офіс в Києві, тобто це означає, що змагання вже відбулись. Дуже мало вийшло матеріалу з тренувань, поясню чому. Тому що зона змагань, якщо міряти по воді, вона завздовжки приблизно 80 кілометрів довжиною, тобто це річка, яка отак от постійно повертає, дуже багато каньйонів, ну і вона така, як зміюка. От. І по воді це відстань 80. Тому ну, нами було прийнято рішення, що за ці півтора дня тренувань ми маємо просто об'їхати зону, відбити в вихолоті всі цікаві моменти, бровки, структури, те, що встигнемо знайти. І, в принципі, в нас все це вийшло. Тобто ми на першому тренуванні пройшли щучі ділянки, так звані, і на другий день обійшли судакові локації. І тільки перші клювання відбулись у нас на другий день. І це були судакові клювання. І тому ми вирішили, що будемо ловити судака. Це насправді дуже таке
погане рішення. В 95 випадках відсотків змагань, тому що судак, ну, нестабільна риба. По-перше, закриває рот, і по-друге, дуже активно переміщується. Тобто, якщо щука прив'язана там до трави, до якоїсь бровки, там вона приблизно в тій самій локації, там вона може переміщуватись туди-сюди, але це там може бути відстань там 100-200 метрів, але вона стабільно там і гірше-краще клює, і в неї є стабільні виходи впродовж дня, тобто там суперранковий вихід о 7 годині і обідні та вечірні виходи, коли там, ну, можна підряд спіймати декілька риб, коли вона активно годується. Тому в першому турі ми приїжджаємо на судакову локацію, на якій на тренуванні в нас там було, не знаю, під вечір за півгодини, ну, клювань 15. Просто роздача, і ми там спіймали залікового судака. І в перший день під дуже великою кручею, це, до речі, така особливість Дністра, те, що я підкреслив для себе, те, що ловити впоперек бровок там можна, але риба так не кліє, тому що бровки зазвичай всі дуже різкі, і приманка просто пролітає над рибою, і вона не кліє таким чином. Тобто всі постановки треба робити вздовж бровки. Маємо якусь різку бровку під стелею, да, там ми ловили, в нас постановки були на відстані від 5 до 10 метрів від берегової лінії. І це була глибина там 10-12 метрів, тобто отакі там бровки. І всі проводки робили вздовж цих бровок. Тобто на одному тому самому місці можна було там переставити човен там на декілька метрів лівіше-правіше і ще доловлювати рибу. Так от, в перший день це був прохід вздовж такої стінки по бровці десь під кілометр, і в принципі на кожному якорі ми ловили багато судаків, але не залікових. І за перший тур за 15 з 15 зловлених хвостів було тільки дві залікові риби. Це була щука, яку я спіймав на слаг Земан. І це був судак, спійманий на віброхвост. І ми фінішували перший тур з результатом дві залікових риби. Понятно.
фініші першого туру для нас стало здивуванням, що народ наваляв щуки. Хоча в перший день, де ми тренувались, приблизно була щука, ми ходили по тим самим локаціям, де наловили щуки, але за рибу ми не зачепились. А саме чому? Тому що ми з цим розібрались трошки далі, в третьому турі, бо дуже сильно впала вода, і це було видно по очерету. Під очеретом було, ну там, я не знаю, ну 20-50 сантиметрів води і дуже далеко до дальньої бровки. І коли впала вода, вся ця риба з очерету, вона спустилась вниз на бровку глибиною 8, 10 і навіть 12 метрів. Отак хлопці наловили щуки. А ми ж на другий тур вирішили нічого не міняти, так як в нас було дві залікових риби, ми на 17-й позиції рейтинга, до речі, виступало, було зареєстровано 32 човна на ці змагання, але виступало 29, тому що човни деякі обломались, прямо в турі там проблеми з моторами були у хлопців, хтось захворів, тобто три човна не приймали участь у змаганнях. От, ми серед 29 човнів зайняли 17-ту позицію, і ну і собі думаємо, що так як у нас щось вийшло, ми там напрацювали кілометр судака, можна навіть спіймати залікового, то завтра поїдемо і впремось ще більше в цей прогін судаковий і спробуємо там більшими приманками, іншими приманками нацидити залікового судака. До речі, на цих змаганнях залік по рибі був судак 42 см, щука 40, а окунь 25 і сом 75. Це основна риба, яку там можна було спіймати. Ще там два берша спіймали за три дні, до речі. Є там і берш, як виявилось. І ми їдемо на ту саму локацію, розширяємо наші точки, тобто робимо з цього кілометра якорями ще десь півтора кілометра. І в нас, в принципі, так само цілий день клюють судаки. Ну от вони клюють і клюють, а розмір такий 35, 37, 38, 39 сантиметрів, а 42 нема. І так ми, друзі, довпирались до самого вечора і під вечір притаранили на фініш нуляко. Ну що сказати, результат обумовлений, да? Тобто ми не, ну, взагалі не знайомі там з цією водоймою, де там того залікового судака шукати, буде він там заліковий чи не буде. Ми розрахували, що він буде, але його там не було. І цей нуль на другий день нас спустив просто кудись там в плінтус на передостанні місця, бо рахується на змаганнях сума місць за три дні. Тобто, якщо один нуль за три тури, то це вже, ну, ти випадаєш повністю зі статистики. Ну, я, чесно кажучи, навіть цього трошки очікував. На, занимайся, я доловлю. Не доловлю. Ну,
поздравляю. Мы как бы, ну, первая рыбка. Це свалик. Да, да. Вона паскуда так клює. Така паскуда п'ята залікова риба, каже, так паскуда клює. Ну хай так завжди ця паскуда клює. Фу, ну прикольно, динамічно. Динамічно, да? Так, Дмитро тільки що ще взяв. Ну підряд, я тільки вимкнув камеру, Дмитро одразу ще на ці 3 дюйма, що він поставив, одразу спіймав. Роман Миколаевич робить літер. Де ще одна щучка. О, є. Я теж бачите, зменшував приманочку і все. Добре? Все пішло вики в шах. А я... Дмитро тільки що так всік, що аж каже, вивернув за п'ястом. Залікова. І на фініші другого дня ми дізнаємось, що деякі екіпажі спіймали навіть по 13 щук. І робимо висновок в те, що нуляку ми вже привезли. Якщо навіть на третій день ми поїдемо шукати щуку, її не знайдемо і знову буде нуляка, то, в принципі, воно вже нічого не міняє. Да? І робимо ставку на щуку, їдемо в ті локації, які я відмічав на тренуванні, тобто ми там були, але не зачепились, те, що я їй казав. І приїжджаємо на першу ж локацію і десь з третьої постановки ловимо першу залікову щуку. Що цікаво в постановках там було? Це
Трошки не така різка бровка, як під скалами, де ми ловили судака. Це більш така полога бровка, але все одно, якщо там дивитись там по Дніпру, да, то ми по таким бровкам не ловимо. Ну, практично не ловимо. От. І ми потім вже ближче до середини тура розбираємось в тому, що треба ставити човен в центр цієї бровки. Тобто у нас тут наверху 3-4 метра, тут у нас 8, а тут 12. І так само одна людина ловить по цій стороні цієї бровки, інша по другій. І рухаємось човном вздовж цієї бровки. Робимо прохід метрів 150. В нас відбувається на двох десь під 20 клювань. І дістаємо 3 залікових щуки. Я собі розумію, що клювань багато, концентрація риби дуже велика. Щось не так. Чому багато покльовок, а риби немає? А ми ловили на старті, на початку, на розмір. Рома ловив на 5 дюймів, я ловив на 4 дюйма. І, ну, трохи поміркувавши, подумавши на тему того, що якщо подивитись в таблицю спійманої залікової риби, то весь розмір щуки, він в середньому 45-50 сантиметрів. Тобто це невелика риба до кіла вся. Звісно, були і гарні мамки у хлопців, хто там намагався ловити в пелагіку, десь там на відокремлених місцях, де була концентрація саме крупної щуки. Але ми попали на вихід дрібної щуки. І трохи перебиравши, я теж там і 5 дюймів на початку ставив, і стінгера доставляв ще трійник для того, щоб там чіплялася риба, котра клює. І всі покльовки на маленьку приманку, на велику приманку, вони були такі дуже обережні або підкиди приманки. Тобто вона її бадала і не їла. І потім, згодом, коли я там вже почав ставити маленького рака, те-се, зменшувати приманку, я дійшов до розміру в 3 дюйми, да, на вольфрамі 7 грамів. Уявте собі, ми ловили по бровці там 8-10 метрів. От такий був монтаж. І саме цей монтаж риба почала брати супер жадно, без шансів на сход, все в шахту. І за останні 2 години туру, коли ми розібрались, ми добрали ще 8 щук на оцьому проході в 150-200 метрів, просто переставляючи човен туди-сюди, туди-сюди, і збирали цю рибу. От, ще 8 щук. І як ітог, ми зловили 10 залікових щук, одна була не залікова з 11, в третьому турі. На фініші ми зрозуміли, що якщо б ми вранці поставили одразу правильний монтаж і там потім поспілкувалися з хлопцями, що дійсно всі, хто наловив дуже багато щуки, а найкращий результат в третьому турі був 24 щуки за 7 годин. Мартьяна Вартьом спіймав, просто красавчик. А ми зловили 10, і з цим результатом ми були 5 в третій день, але, на жаль, за рахунок того, що була нуляка, ми стали 21 за 3 тури. Скажу вам так, що це був суперцікавий досвід. Дністер теж, як на мене, надзвичайно така цікава, таємнича водойма. Перші враження були, коли відходиш на першому тренуванні від причалу, під тобою глибина 33 метри. Дивишся в ехолот і думаєш, бляха-муха, що тут взагалі робити? І такої глибини там дуже багато. Але є старі затоплені опори мостів, де, звісно, що можуть бути залікові судаки. І, наскільки я зрозумів, ті залікові судаки, які були зловлені, їх було більше 100 штук за 3 дні зловлено, а щук там більше 250. Вони були зловлені на якихось структурах, бо
так, по чистому дну, по проходах, по бровках, ми ловили саме незалікових судаків. Є такі столи, на яких підкручується щука біля очерету. Тобто ще хлопці знайшли окуня, за три тури було спіймано більше 70 окунів, якого ми взагалі не бачили. Ну, воно і не дивно, як кажу, на 80 кілометрів півтора дня тренувань це дає отакий результат. Не вийшов в нас план швидкого захвату, бо я думав, що ми зачепимося за щуку біля трави, але за рахунок того, що вода впала і щука клювала по високим бровкам, на жаль, ми розібрались тільки на п'ятий день на воді. Стосовно монтажів, на які ми ловили, це була 90% джиголовка. Я пробував дропшот, віби, що я тільки не пробував. На дропшот не заробив жодної клюваки. Знаєте чому? Тому що там риба дуже сильно придавлена до дна, саме судаки. Є там епілогічні судаки, але ми їми не займались. І навіть прибори оцих судаків, яких ми там піймали близько 30 штук за два тури, їх прибори не показують. І навіть коли опускаєш active target, крутиш, ледь-ледь десь можна роздивитись, як він повзе по дну, але в кількості їх неможливо побачити. Тобто вся риба придавлена до дна. І приманки це були в основному те, на що ми зловили рибу, на оцей колір Fish & Drugs ганстамінов 4 дюйма. Ромчик спіймав найбільше судаків. Судакам місцевим дуже подобається ця рибка, така тонесенька і маленька. Ще трошки судаків я підловив на 5-дюймовий слаг з земем. Але він гірше працював по такому розміру судака. По щукам отакий колір, теж ганстамінов четвірка, на яку я спіймав декілька риб і потім поставив ганстамінов трійку. Дали результати, тобто основні приманки були отакі. Хоча, ви ж знаєте, який в мене арсенал, були в воду літали і твістери, і предатори. До речі, предатор чомусь щуці в цю пору року там не подобається. Принаймні, в нас не вийшло на предатор половити. І ще на останок хотів по снастям розповісти. Основний комплект в мене був 76-та Занна до 28 грамів, 4000-й Сіртейт і шнур Dual TX-8. Там не пам'ятаю хто, але писали запит, щоб я зробив огляд на цей шнур. От саме зараз його швидесенько і зробимо, бо я дуже багато не розкажу. Розкажу тільки свої враження за рік використання цього шнура, ну майже рік, рік ще не ловлю її. Це шнур 8 жил, але є тут технологія, яка використовується саме в такому шнуру, який коштує в два рази дорожче, коли кожна жила знаходиться в окремій обмотці. За рахунок цього в нього дуже-дуже висока, як для шнура 8 жил, аброзивостійкість, і чесно кажучи, я поки що вражений. Це поки що з таких новинок 23-го року найкраще, що я бачив по шнурам. Поки що, враховуючи ціну, якість, для мене це найкращий шнур. Тримає абразив фантастично, плюс за рахунок цього в нього більша розривна нагрузка. Ну і напевно, що все. Тобто перейшов з 4 жилок на 8 жил. От такі в мене враження. Арома ловив на синкрої до 17,5 грамів, довжиною 2,07, якщо не помиляюсь, 4000 Twin Power. І, до речі, теж на цей шнур на одиничку. Ну, а на цьому, друзі, в мене все. Буду закінчувати. Отакий швидесенький формат. На жаль, друзі, не
було в мене можливості розширено за тренування і самому без оператора все це зробити якісно, так як воно є, і згодом взагалі буде в нас трошки менше матеріалу, друзі, тому що буде на Ютубі, тому що в мене росте навантаження по роботі. Але він буде, тому до нових зустрічей на Ютубі та на воді. А з вами був ваш Дмитро Галаш на каналі Берег Фішинг.